І в мене виникло питання щодо бюджетних установ закладів освіти. Знаю, що в школах дітям давали бланки з відміченим проєктом, за який треба голосувати. Проєкт не відмічений олівчиком, а повна копія, так як добровільно примусово проголосувати. Дітей випитується, чому батьки не голосують за ті проєкти. Випитується, чому за інші проєкти проголосували, а не за наш. Викладачі дзвонять до батьків і випитуються. А батьки не знають, як себе поводитися, як це відіб'ється в майбутньому навчанні їхніх дітей. І я вважаю, що це не дуже чесно щодо інших проєктів громадських. І в мене така пропозиція на слідуючий рік щодо бюджету участі зробити зміни, щоб зняти всі бюджетні установи. Дякую.